Душа блаженна завмирає, коли на сцені хор співає. Йому позаздрить столичний, але він наш, простий і звичний. Хор – це об'єднання громади, порив душі, цвітіння саду. У хорі 40 чоловік, а головний тут – керівник. Кивує хором підстаранно, співає, грає бездоганно. Творить мелодію прекрасно, виводить ноти чисто, ясно. Народна пісня щиро лине, у лузі розцвіта калина. Співайте, люди, хор любіте, в душі нехай буяють квіти, і серце ніжно завмирає. Тихіше, прошу, хор співає. Oh,
Гарний аматорський хоровий колектив «Рідна пісня» міського будинку культури «Зоряний». Керівник та директор колективу – заслужений працівник культури України Олександр Широдила. Концертмейстер Микола Супрун. Oh!
мало за країну впало. Солістка Анна Шевченко. Thank you.
«Я прийду в твої спогади піснею». Виконує тріо у складі Олега Садовського, Олександра Шердила та Валерія Гирі. «Я прийду в твої спогади піснею, що між зорями тихо плеве. Я природа красою первісною, і я сну на весь мир оживе. Після сну на весь мир оживе. Я прийду над вечір'ї травневому. Я за звучить українська народна пісня «Ось бач, яка я» у виконанні солістки хору Ніни Синико. Я веселий, жартівлива, дівка, що стране з песніва. Де не йду, та всі співаю, хто не йде, тим не чіпаю. Ось бач, яка я, жартівлива я. Українська пісня.
широке море, вільне, як вітер, що доносить її до глибин кожної душі. Кожен з нас полюбляє різну музику, але народна пісня залишається з нами назавжди, бо вона вічна, як і душа народу. Виконання вокального дуету у складі Валерії Гігрі та Володимира Дядюшка звучить українська народна пісня «Де ти ж бродиш, моя доля?».
лишаючи в серці незвіданий щит. Схилилася мати над сином востаннє, подиво неї Марія одна. У чорній пустині в жертовній преданні йому на прощання сказала вона: на щастя розкрила тебе у місцю і думала, будеш опора мені. Побачить на Наші боречки на вам, що ви очі засвітили.
сцені гурт «Козацька родина». Музика Кузнєцова, слова Крищенка. Нам є що захищати. Oh,
Yeah.
пісня в обробці Вулика «Соловей щебече». Thank you.
санставник козак весілля справляє. Солісти Олег Садовський та Валерій Гиря. Yeah.
рідна пісня міського будинку культури «Зоряний». Керівник та директор колективу, заслужений працівник культури України Олександр Шеродило, концертмейстер Микола Супрун. Бажаємо всім світлих надій, упевненості в завтрашньому дні, мирного неба, незламного життєвого оптимізму і непохитної віри в нашу перемогу.